Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас наступне відео з оглядом монет України, ювілейних монет України. Давно вже не було у нас відео, ось я вирішив зняти відео з монетами України. Так, і до вашої уваги перша монетка, це у нас монетка ігри 32-ї Олімпіади, 2 гривні, ось така ось монетка. України, 2020 рік, скажу до вашої уваги, монетка. Монетка у нас зроблена з Нейзельберга, як у нас зазвичай всі монетки. От тираж даної монети 35 тисяч тут, дуже великий тираж. Риночна ціна зараз монетки від 48 до 50 гривень, то як подасть. Ось. Ну і, в принципі, ощаді вона теж зараз тільки 100 коштує. По монеті, можна сказати, вона у нас йде серія спорт. Ближче нам покажемо. Ігриня. Кого нема, можна її придбати, геть в Ощадбанку. Монета доволі непопулярна. Прогнози по ній невеликі, зараз взагалі кризис. Ось і монетки, в принципі, не дуже у нас популярні. Таке ось у нас зображено два види спорту, це у нас. Ось і художня гімнастика. Олімпіада проходила в Японії. Ось тому у нас має тут трохи стилізованого японського архітектури. Наступна монетка більш така, на мою думку, цікава. Ну і ніяк, ну я думаю, що не на мою думку. Ось це у нас 2 гривні. Ось серії флори і фауна. Дуже така поширена серія. Для колекціонерів більш цікавіше, бо вона має такий цвітний принт. Ось цвітне зображення совки розкішної. 2 гривні 2020 року. Риночна ціна по даній монети у нас коштує від 95-100 гривень. В принципі, її ціна зараз на ринку. Це у нас на 10 місяць 2020 року. Може, відео дивитися пізніше. Ось. Прогнозів по даній монетці, ну зараз взагалі ніхто нічого не прогнозує. Тираж мега здоровий, 40 тисяч, тут навіть більше, ніж у нас в Олімпіаді. Олімпіаді 35, тут 40 штук зображень. Ну, в принципі, матеріал, як завжди, не зібер. Ось. Більше нічого, як завжди, в всіх стандартних монетках цієї серії. Ось. І саме фішка, кольорове зображення совки розкішної, популярна серія. Так, наступна монетка, це у нас він 5 гривень 2020 року, місто, древнє місто, Дубно, 520 років, Дубно.
монетки, теж така монетка чудова. Ось ціна на неї, в принципі, на всі ювелірні монети України зараз дуже впала. Ціна її була десь до 70 гривень, зараз навіть менше. Ось статистика взагалі показує, ціна зараз на неї 55 гривень. Ось, на неї дві, хай лежать, до кращих часів може. Може комусь потрібно, може і зараз її реалізувати. Ну, в принципі, лише адванси, я думаю, лежать, ніхто їх зараз не купує. Цікавість до колекціонування монет України вже практично падає. Ось добилися цим люди, які хотіли заробити на монетах. І великі тиражі 35 тисяч штук. От даний тираж даної монетки. Матеріали зібрані з Ельбер. Були монетки, по цій монетці була срібна, я не встиг придбати. Ну і ціна там дуже була висока, по 6300 гривень на даний, по щаду банку були на ці монетки. І по Олімпіаді теж було срібло, я не взяв. Ось, теж ціна дуже висока, як по сріблу. Невигідно це діло купувати. Ну, серія. Древні міста України. Ось. Така ось, ну, чудове зображення церквами, зображення, ну, цікава монетка, таке зображення представлене. Місто Дубне. Ну, для колекції. Ось. Іде. Як кажуть, буде колекції. Так, і у нас невелика розпаковка зараз. Тут також у нас частково є. Є тут. Тут воно все запаковано, зараз приймусь на секунду. Так, мої дорогі друзі, продовжуємо наше відео. Ось, розрізав скотч. Прямо в ефірі. Ого, тут ще одна скотч, ми ще так замотали. Воно прийдеться, мабуть, на розгадатися. Так, вибачаюсь. Ось такий ось білий екран. Монетки. Так, давайте по цій монетці. По цій монеткам це відложу, потім покажу вам. Цим монеткам це у нас звичайні 10-гривнові, які, в принципі, ми повинні були піти в обіход. Але продають їх як банку продають їх. Колекційні монетки, вони продаються в ролах. Продаються вони в таких ось ролах. 25 штук 250 гривень, тут мене другі. Ось, я вирішив рола не купувати, рол зараз продається у нас по 320 гривень. В принципі, мені рол не потрібен, мені потрібно колекцію положити собі одну таку монетку. Хоча монетка дуже гарно виконана, щоб в сріблі була, то було у шиї. Як на мене, ціни не було. Повітряні сили, Збройні сили України з таким зображенням літака. Ось. Така, на мою думку, гарна монетка. 10 гривень. Ось такі. 2020 року. Така ось монетка у нас. І ще одна монетка. Також тираж даної монетки у нас 1 мільйон штук, тому я думаю, сплав на основі цинка, статі матеріал, а не ліба. Ось. І, в принципі, як на мою думку, вони мали піти в обіход, але в обіход вони не потрапили. Так, серія, наступна у нас серія монет. Це у нас монет День пам'яті
полеглих захисників України. Є в інтернеті відео, де були, яка повинна була бути перший варіант монетки, ну і відредагували, випустили інші. День пам'яті полеглих захисників України. 2020 рік. Ось 10 гривень, зображення сонячника, доволі така прекрасна, на мою думку, монетка, теж чудово, що була виконана з Гейзельберга, було краще. А так вона виконана сплаві основи цинка. Ребристим гуртом, тираж її також 1 мільйон штук. Ось. Що ця монета зараз роздрібна ціна на неї 14 гривень. Я придбав по 14 гривень, в інтернеті продають хто 17, хто 20, ну, купує хто як, якому підходить. Йдуть вони не в капсулах, йдуть вони в ролах, я вже вам показував. Ось, що зроблю я в даний момент, даним монетам, що я, там у мене є такі холдери, Китай, Правда, як я замовляв, я думав, що вони в мене склеюються. Вони не склеюються, просто треба зшпиклювати пепером. І так вона буде в мене дана монетка зберігатися. Те ж саме я. Зараз зроблю своєю монеткою. Я неї руками не брав. Сподіваюся, що продавець теж їх використовував рукавички, а може не використовувати. Бідки не видно. Ось. Ну, монетка, по принципі, не знає. Вакуумно закрита. Ось так вони будуть в мене зберігатися. Холдери є в мене в відео, де їх придбав. І альбоми, і холдери. Зараз вони в Китаї подорожали, подорожчали, бо росте долар. Так, ну і оці штуки, сувенірні такі ось листи. Для чого вони? Ось, звісно, загиби. Вони в даний момент у нас для цієї двогривневої монетки серії. Є люди, які не беруть, є люди, які беруть. Мали їх, звісно, давати в Ощадбанку, а їх Ощадбанку не дають. Випрошувати їх не збираюся. Мені їх краще купити. Коштують вони, мені обійшлися в 4 гривні, тому я замовився оптом. Так для мене, як на мене, так виглядає набагато краще. Ну, як на мене, я люблю всякі. Були набори, гарненько все. Ось такі ось повністю комплектований даний набір. Ось такі ось характеристики. Пам'ятна монета. Супер. Ось на цьому наше відео підійшло до завершення. Хто не підписався, підписуйтесь. Кому було цікаво, ставте палець вверх, пишіть коментарі. Кому не було цікаво, можете дизлайк. Напишіть йому дизлайк, які мої помилки, похибки. Пишіть, коментуйте. Буду вам дуже вдячний. Всім до побачення, до нових зустрічей.